Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гавращак. Це традиційна YouTube-платформа 24-го каналу. У нас сьогодні субота, 2 листопада. Я вам пропоную оглянути на цей день карту бойових дій. Відразу хочу сказати, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в себе в телеграм-каналі повідомив наступне, що Збройні сили України стримують найпотужніший наступ Росії, починаючи з 24 лютого 2022 року. Власне, він розповів, що найважчі напрямки, звісно, на Східному плацдармі, також на Куп'янському. Ну і зараз росіяни використовують найбільшу кількість сил та засобів, аби тиснути на наші позиції. Хочу відразу сказати, що багато хто оперує квадратними кілометрами, мовляв, за останній період, тиждень, трошки більше, росіяни взяли найбільшу кількість квадратних кілометрів. Це абсолютно недоречно так порівняти, тому що, до прикладу, на колишньому Володарському наступі, на плацдармі, перепрошую, цей наступ росіян, він супроводжується дуже великою кількістю відкритої місцевості, яка ніким і нічим не може контролюватися. Ну, але, відповідно, коли вони просуваються, це зараховується як підконтрольні землі українських окупантів. Тому це дуже-дуже некоректно висловлюватись подібним чином. Що ж, розпочну з того, що ввечері, в ніч на 2 листопада ворог атакував шахедами столицю нашої України Київ, також під ранок були тривоги і згодом майже ближче до обіду також лунали сирени. Це одна з наймасованіших, найдовших атак. За останній час, от ви бачите, як прилітає шахед. Росіяни запускали його дуже низько, відповідно, силам протиповітряної оборони надзвичайно непросто було ліквідовувати саме ці шахеди. До слова, велика їм подяка, тому що вони збили усі іранські дрони, які використовує Росія, усі, що запускалися. Але, на жаль, розуміємо, що є поняття такі, як уламки. Відповідно, вони впали в 6 районах Києва і пошкодили інфраструктуру. Є поранення в однієї людини. Ще кілька звернулися також за медичною допомогою, але наскільки зараз відомо, нічого серйозного, слава Богу, немає. Але повторюся, що мета ворога, багато хто зараз каже, просто 24/7 використовувати шахеди по столиці, аби просто тримати в страху цивільне населення України. Ну і, звичайно ж, вони хочуть нищити інфраструктуру. Окрім Києва, вчора ввечері, 1 листопада, ворог запустив ракети, знову ж таки, по Харкову. Харків за останній тиждень настільки б'ється ракетами і атакується ворогом, що це просто безпрецедентно. Ось зараз ви бачите вчорашні вечірні атаки. Було заявлено про удар 2 ракетами С-300. На ранок начебто уточнення вже було, що використовував ворог С-400. Але ми розуміємо, ці комплекси фактично, можна сказати, ідентичні. Якщо говорити про те, як цей удар відбувався, це цинічно. Це, як завжди, росіяни зробили в своєму стилі, на жаль, це терористи, тому що це був подвійний удар. Суть в тому, що спочатку вони вдарили один раз ракети, от ви зараз бачите цю мапу подвійних ударів, зараз про неї ще згадаю. Відповідно, росіяни що зробили? Вони влучили в цивільну інфраструктуру Харкова, а згодом, через певний час, в ту ж саму точку, де приїхали оперативно ДСНСники, поліцейські і інші служби, аби ліквідовувати наслідки удару, і знову влучили в те саме місце. Як наслідок, один поліцейський, на жаль, загинув, ще 30 наших оборонців поліцейських звернулися за медичною допомогою. Ну от ви бачите, Харків зараз на цій мапі, це є дослідження, яке доводить наступне, що з 24 лютого 2022 року росіяни зафіксовано здійснили 36 подвійних ударів. Тобто, ще раз повторюся, коли вони б'ють, беремо «Іскандер» або ракету С-300, або іншого виду озброєння, б'ють в певну точку, на це місце з'їжджаються відповідні структури, аби швидко допомогти постраждалим і розібрати завали. І від 5 хвилин до кількох годин в це саме місце прилітає ще одна ракета від росіян. Ну от вогневі такі спалахи на мапі ви бачите, це є на півдні нашої країни, в Херсоні, так, і відповідно також на півночі це є Харків. Ну от ви дві точки, зараз ми вам відмасштабуємо, от Херсон, були 4 прильоти подвійного характеру, і також бачимо частково Запорізька область, Дніпропетровська область. Що варто відзначити? Загалом нагадаю, що налічено 36 таких подвійних ударів за понад 2,5 роки, але це ті, які зафіксовані і задокументовані. А насправді кажуть, що їх було більше 60-ків. Тобто це систематичний тероризм з боку Російської Федерації. Бити в ті самі точки, куди прилітало, знаючи, що там багато цивільного населення, знаючи, що там багато людей, які рятують життя інших людей, росіянам несе абсолютно байдуже. Що ж, давайте перейдемо безпосередньо до мапи бойових дій. Розпочну з Курського напрямку. Геолокаційні кадри, якими оперували аналітики Інституту вивчення війни, продемонстрували наступне, що в силах оборони є просування на Курському напрямку. Я зараз вам не зможу продемонструвати, мається на увазі, на мапі, де просування, тому що вони не відмічені аналітиками Deep State, але зможу сказати, де ці просування відбули. Ось є Мартинівка, так, від Суджі траса на Суджу. Ось, промалюю вам ця траса. Ще ми про неї згадаємо. І північно-західніше від Мартинівки є Руське-Порічне. Так от, воно Руське-Порічне, але станом на 2 листопада воно не зовсім Руське-Порічне. Воно швидше сили оборони Порічне, тому що наші бійці просунулися на цьому плацдармі. Як мінімум, збільшилася сіра зона і частково зайняті вогневі рубежі, які тримали росіяни. Давайте ми подивимося по мапі, яка відстань від Мартинівки. Чому важлива Мартинівка? Бачимо 8 кілометрів орієнтовно, тому що саме тут, очевидно, буде розгортатися найзапекліші бої найближчим часом. Адже Головне управління розвідки повідомило наступне, достеменно, що північно-корейські військові, зокрема, отримали озброєння і перекинуті на кордон з Україною. Мова йде про 7 тисяч військових. Загалом відомо наступне, що ці 7 тисяч орієнтовно, напевне ж, будуть на Курському напрямку. А раніше самі зетблогери повідомляли, що бої вперше в боях зав'яжуться північно-корейські війська саме в районі Мартинівки. Це не є офіційна інформація, це лише повідомлення від окупантських ресурсів. Так от, 7 тисяч північно-корейських військ, вони будуть мати на озброєнні, відповідно, АК-12, матимуть міномети 60 мм, також росіяни їм видали на озброєння це кулемети РПК ПКМ, снайперські гвинтівки, ПТРК «Фенікс», а також РПГ-7. Загалом, скажу ж, повторюсь, 7 тисяч має бути на кордоні вже зараз, як каже Гурівці. Загальна кількість, яку підготували в тилах, це 12 тисяч, серед яких 500 офіцерів і 3 високопоставлені генерали з столиці Північної Кореї Пхеньяну. Ну, така от ситуація з північно-корейськими військами. Щодо наших партнерів, вони мовчать. Так, вчора в вечірньому зверненні Володимир Зеленський сказав, що Німеччина, Сполучені Штати Америки, Велика Британія просто спостерігають і мовчать, як третя сторона, регулярні війська третьої країни йдуть на фронт з Україною. Є також хороше повідомлення від Південної Кореї. Вони сказали наступне. В їхньому Міноборони на запитання журналістів після зустрічі в Отаві канадській своїми колегами північно-корейський міністр оборони сказав наступне, що ми розглядаємо усі можливі варіанти співпраці з Україною. Це від постачання озброєння, чого не було до цього моменту досі, так і до відправки певних формувань збройних. Наразі є повідомлення, що, можливо, інструкторів відправлять і ще якихось осіб кваліфікованих, профільних в Україну. А от, власне, про озброєння, то Південна Корея ніколи не продавала Україні зброю через треті країни, ми отримували від них снаряди, а тепер можемо сподіватися, принаймні є офіційний запит від політичного керівництва нашої країни про те, аби корейці нам надавали озброєння. Ще раз нагадаю, що корейців на складах величезна кількість є як і бронетехніки, так і снарядів, тому що останні 70 років вони займалися тим, що акумулювали озброєння, знаючи, що в них на півночі є Північна Корея. Тому в них багато мільйонів снарядів і найважливіше, вони можуть це передати в дуже короткі терміни. Тому що, до прикладу, чеська ініціатива Петра Павла, їхнього президента, вона розтягнулася і затягнулася. Адже і бюрократії багато, і довго пошукали фінансові залучення, тому що 18 країн, які зголосилися допомогти і купити мільйон снарядів, вони одне казали, інше робили. Були країни, які не виділили кошти. Ну і знову ж таки, шукати ці снаряди теж непросто. Росіяни теж конкуренти, їм теж не вистачає снарядів, щоб вони дивувалися. Нагадаю вам, що 50, 45-50%, а то й 60% кажуть, розвідка Британії, снаряди на фронті, які використовує Росія, це північно-корейські снаряди, тобто від Північної Кореї. Росіяни теж не мають чим свого виробництва, не встигають працювати. Рухаємось далі по фронту. Ми проговорили про Курський напрямок. Вовчанське. Що хочу вам сказати про Вовчанське? Повністю знищений сам населений пункт. Якщо на нього глянути, там Цілковиті руїни, там нічого немає. Там абсолютно ні фундамента, ні подібного чогось до будинку. І, власне, в таких умовах наші сили оборони, 57-ма бригада, от вони демонструють кадри, виконала просто таку феноменальну операцію. Ось прописано, що ворожа піхота в залишках будівлі. Ви бачите, що це нагадує лише багатоповерхівку. Наші сили оборони опрацювали позицію ворога, знищили їхні пункти, де вони засіли, а згодом, зайшовши невеликою групою, взяли в полон, як вони пишуть, я не можу цього висловити, звичайно, бо це буде нецензурна лексика, 15 осіб російського походження. Ну от, власне, це вони вже продовжують операцію. Далі ми вам вже демонструвати не будемо, бо алгоритми Ютуба не пропустять те, що зробили наші бійці. А вони взяли і просто полонили 15 росіян, і по кадрах дуже добре видно, як колоною йдуть ці вівці, а позаду наш боєць їх веде. Обмінний пункт дуже і дуже добре. Більше того, я хочу вам сказати наступне, що тут Рамзан Кадиров, директор Чечні, перепросився. Тому що, нагадаю вам, коли прилетіли в центр навчання спецназу в Чечні імені Путіна, дрони, то відразу він пропагандистським каналам сказав Кадиров, що я віддав наказ, аби не брати в полон українців. Тобто відразу ліквідовувати Сили оборони України. Але сьогодні він сказав інше. Ви знаєте, я відмовився від свого наказу, я його скасував. І причина саме смішна, знаєте яка? Він сказав, що просто йому приходять тисячі листів з України цього не робити. І він такий добрий і хороший сказав, ну, я скасовував свій указ. Ну, ми прекрасно знаємо, чому він це його скасував, тому що терплять його ахматівці на кордоні, на фронті, особливо на Курському напрямку, так сильно, що, ну, стидно. Стидно їм чому? Тому що Алаудінов, Кадиров кажуть, що Ахмат – це сила, вони дуже грізні, вони там ліквідовують десятками українців, українських бійців, і в полон не здаються, і воюють. А потім наші сили оборони України, особливо з Курського напрямку, викидають пачками відео, де кадирівці на колінах з скотчем на очах просять Алаудінов, пожалуйста, обміняй нас. Ну, і вони потім записують страшні відео, що ми їх не знаємо і знати не хочемо, тому що так чеченці не поступають. По-всякому поступають, особливо в тіктоках чеченці дуже добре вміють монтувати, накладати ефекти і стріляти. Ліричний відступ. Давайте далі про карту бойових дій. Куп'янський напрямок. Сьогодні говорив з керівником батальйону ударних БПЛА 92-ї окремої штурмової бригади Юрієм Федоренко, каже, ситуація непроста, але більш-менш намагається стабілізувати. Просування, нагадаю, в яких напрямках ворог – це до Куп'янська від Синьківки і, відповідно, намагається розширювати своє вклинення біля Піщану, біля річки Оскіл. Ось це от є вклинення до річки, форсувати річку немає ні змоги, ні сил, ні засобів росіян, тому просто забудьте ці слова. Натомість намагається розширювати плацдарм. Ось в цих напрямках. Вчора я вам демонстрував, що, ну давайте ще раз покажу, з півдня вони рухаються до Борової через Вишневе, ось і південніше Вишневе, напрямку на Шийківка. Це вже перехоплення наших бійців, розмови росіян. Таким чином вони хочуть зайти в тил до Борової. Ось, власне, якщо ви зараз глянете на саму річку Оскіл, тут є Гороховатка, перепрошую, і Сенькове. Ось переправи, ці переправи знищені. Вже давно силами оборони України, аби унеможливити форсування ріки в разі, якщо росіяни підійдуть дуже близько. Що наразі відомо, найактивніші бойові дії. Це на південь і північ від флангів оцих от російських, це є Колесніківка і Кругляківка. Ось. Ці два населені пункти росіяни намагаються розширювати плацдарм. Також тиснуть з півночі в напрямку на, ось зараз вам продемонструю, Петропавлівка. По трасі на Петропавлівку це все є до населеного пункту Куп'янськ. Нічого нового намагаються далі росіяни тут протискати. Знову ж таки, я скажу, що ситуація на цьому напрямку дуже і дуже складна, але покращилась в співвідношенні за останні дні. Є просування ворога і на річці Лиманський напрямок, і річка Чорний Жеребець. От ви вже бачите, так заштриховані нові території, ширина 4,5 кілометри, глибина 2,5. Відповідно, що відомо, що на північ від населеного пункту Терни, ось, росіяни зуміли таки добитися певних успіхів. Ось ці от заштрихування, вони протиснули оборону. Не сказати, що там були такі потужні якісь вогневі рубежі і там відійшли. Ні, там вже було все перемелено, мається на увазі по посадках і по самих вогневих точках. Ну, але сам факт є. Вони вийшли і вийшли, тепер намагатимуться підходити до Іванівської балки, ось з півночі до населеного пункту Терни. Це вже не перша спроба росіян, цього разу їм вдалося. В попередні всі місяці також саме в цьому плацдармі, в цих векторах вони намагалися просуватися, сили оборони відбивали усі ці атаки. Друзі, продовжуємо допомагати нашим бійцям. Фонд 24, благодійна організація від 24 каналу, продовжує збір коштів. Ось ви бачите QR-код. Що потрібно і для кого збираємо? Це воїни 214-го окремого спеціального батальйону ОПФОР. Вони працюють на дуже важкому східному напрямку, де ворог тисне з трьох сторін. Їм вже на завтра потрібно бензиновий генератор, потужну зарядну станцію, екофлот та дрони Mavic 3. Ви самі розумієте, для чого Мавіки, аби бачити, де сунуть ці негідники, окупанти. Ну і генератор такого фло, розуміємо, це є живлення і це постійний зв'язок, в тому числі і з побратимами. Ціна питання – це є 358 тисяч гривень, збір лише розпочато, будь-який ваш донат – це буде допомога і це буде частина допомоги для наших героїв. Ну і давайте далі до південніше рухаємось до Часового Яру і Торецька. В Часовому Ярі змін немає. Лінія бойового зіткнення така, як була станом на 1 листопада. Що по Торецьку відомо, є певні зрушення з боку ворога. От ви бачите, це в районі Дачне і Деліївка. Це є північно-східніше від Торецька. Знову ж таки, чому вони це роблять? Це фланги. І я вам згодом вже на Курахівському напрямку і Покровському продемонструю, чому саме так тут фланги, прочавлення флангів вони тут використовують, тому що вони дало їм результати. Це їм не вдалося на Торецькому напрямку прочавити фланги, особливо з півдня. Нагадаю вам, і вже не вперше про це кажу, в районі Неліпівки і Нью-Йорка ось працює наша 12-та бригада «Азов» Нацгвардії України. І саме завдяки їхнім хорошим діям, кваліфікованим на цій ділянці фронту, росіянам не вдалося розвинути успіх від Нью-Йорка, від Неліпівки. Розуміємо, це знову ж таки флангові заходи. Ось таким чином. Відповідно, зараз вони рухаються біля Дружби з півночі, намагаються обходити Торецьк. Тому що в самому Торецьку їх зупинили. Більше того, є невеличке просування в центрі міста біля колишнього заводу, але воно незначне, ну і розуміємо, так? За рахунок того, що тут забудови, ось як вони виглядають, забудови, можуть вони переходити з рук в руки буквально за кілька годин. Тому казати про якесь просування ворога і закріплення особливо не доводиться абсолютно. Ну і, власне, давайте рухатися до Покровського напрямку і про фланги зараз знову ж таки згадаємо. Селидове повністю є під ворогом. Великий населений пункт. Ось він. Так. Який фактично росіяни взяли за тиждень. Ну, зараз ходить такий вірусний вже мем по соцмережах, тому що буквально кілька днів тому один з окупантів зняв відео, як він гуляє по Селидову, розказує, що це русський город, що нету ніяких городов в мірі, які б русські не могли взяти. Ну, на сьогодні він вже не живий. Тобто пройшло кілька днів, наші його вичислили і дроном розбили автівку, в якій сидів він і ще його пару колег, і вони всі ліквідовані. Але до чого я веду? Що Селидове було взято за кілька днів, фактично за тиждень. Потужний великий опорний пункт, відповідно, з потужними нашими позиціями. Чому так? Фланги, фланги, ще раз фланги. Тому що я вам продемонструю, от дивіться, район Селидового, як виглядав цей напрямок буквально кілька днів тому. Ось. Це ми подивимося на 23 жовтня. Ви бачите Селидове, частково вони в лобових атаках зайшли в Селидове і далі почали просуватися, от вам промалюю. Знову ж таки, фланги прочавлювати і заходити в тил до Вишнева. Ну і тепер дивимося, як мінялась мапа. Сіра зона. Бачимо, ось проскочили росіяни до Вишнева, і згодом вже з Вишневого, з тилу, вони зуміли зробити так, а унеможливити позиції, тримання позиції в Селидові. Чому? Тому що таким чином вони зайшли в тил і основне вони зробили, вони перебили логістику, яка йшла до Селидова. А ми прекрасно розуміємо, що які б укріп райони не були, якщо немає регулярного постачання озброєння, провізії і всього, чого необхідно для того, аби тримати свої точки на нульових позиціях, відповідно, немає змоги битися з ворогом. Я вже не кажу про те, що співвідношення сил там, ну, кратні, там 1 до 7, 1 до 8. Так от, таку тактику вони застосували біля Селидова. Така сама ситуація була, нагадаю вам. Це від масштабу, аби ви краще бачили. Така, так, ось вона. Ситуація була в Новогродівці, велике місто, яке взагалі ми втратили за 3 дні. І так само з флангів обходили і Очеретине. Очевидно, що це росіяни зрозуміли, що ця тактика їм підходить. Що можуть протидіяти Сили оборони України? Єдине – це авіація, так? Використовувати авіацію, якої в нас немає, тому що артою ти все не накриєш. Якби була авіація, якби могли б бити по укріпрайонах росіян, які вони зайшли, це зовсім інше питання. А так, ну, попри те, до речі, вони ж просуваються, але втрачають велику кількість техніки, живої сили, просто безпрецедентно. Таке не можуть робити Сили оборони України. Саме тому от втрачаються міста за такий короткий час. От Новогродівка, давайте я ще покажу вам Селидове. От 3 міста, які були втрачені дуже-дуже швидко. Очеретине, Новогродівка і Селидове. Це не є ознака, що там наші Сили оборони десь вийшли, втекли з позиції. Ні. Просто росіяни флангами обходять ці позиції, втрачаючи величезну, повторюсь, величезну кількість живої сили. Але для них це абсолютно не є показник там припиняти якісь активні наступальні дії. Зараз ще повернуся до Покровського напрямку і більш масштабно розповімо, як мета ворога, що він далі планує робити. А тепер поговоримо про південний фланг Покровського виступу, ну і це північ від Курахівського плацдарму. Дивимося, що тут відбувається. По змінах є просування біля Гірника. Росіяни давніше вже взяли цей населений пункт, він на висоті, до речі, знаходиться. Ну, відповідно, Курахівка і Олександропіль частково на мапі вони є під ворогом. Насправді ж вони вже повністю не контролюються силами оборони України. Ось ви бачите Курахівка і Олександропіль. Частково вийшли наші сили. Ну, ви бачите, яка, до речі, сіра зона велетенська. Це означає, що сили оборони України завчасно знали і виходили з цього напрямку, аби не потрапити в оточення. Яке оточення? Ну, от ми бачимо, так? Новоселівка, фактично, це вже є під силами окупантських наступальних дій. І тому така велика кількість сірої зони – це дуже і дуже правильно. Так от, давайте поглянемо, скільки від Ілінки до позиції ворога. Курахівка – це 5-6 кілометрів, 5,5 кілометрів. Наступні дії ворога, які будуть, це от, власне, від Новоселидівки рухатись до Ілінки, ну і також від Гірника. Все, аби підтиснути наші позиції до Курахівського водосховища. Ось воно знаходиться. Далі промалюю лінію, берег Курахівського водосховища, очевидно, тут водосховище. Очевидно, тут нічого зробити ворог не зможе, йому доведеться обходити. Скоріш за все, це виглядатиме наступним чином. Ось так от обходити і рухатись до Курахове. Ну, але артилерія і міномети будуть доставати навіть через водосховище до Курахова. Курахова – №1 напрямок, де ворог буде намагатися рухатися. Ну і ця кишеня, про яку я говорив, так, вчора. І буквально вчора ми з вами проговорювали, що вклинення росіян через Шахтарське, так, Новоукраїнка і Богоявленка. Далі вони будуть заповнювати місцевими містами, населеними пунктами пустоти. Так воно і трапилось. Спочатку росіяни просунулись між Новоукраїнка і Богоявленка, ну а на 2 листопада, ви бачите, заштриховано, просунулися між Шахтарське і, знову ж таки, Новоукраїнка. Більше того, вони просунулися біля Максимівки і окупували повністю Ясна Поляна. А рух, нагадаю вам, буде наступний. Це Успенівка, Катеринівка. Ось є Успенівка і Катеринівка. Чому так? Тому що банально тут проходить траса до Успенівки і далі вона рухається до Курахова. Ну і також росіяни будуть рухатися до траси Запорізької, ось де знаходиться Костянтинопіль, і це 11 кілометрів по трасі до Курахова. Загалом, що варто по цьому напрямку знати, вже публікують росіяни наступну карту руху сил їхніх. Їхня мета – це відрізати безпосередньо оце от вклинення, далі взяти Покровськ, і також активно зараз рухається на Велику Новосілку. З якою метою? От продемонструю, у нас є фотографія Запоріжжя. Ось таким чином вони будуть намагатися рухатись на саме Запоріжжя. От бачите, Велика Новосілка, збирають вони якийсь певний горизонт біля Оріхового, на який будуть рухатися через Гуляйполе, через Покровське, ось ви бачите, вихід на Вольнянськ і Запоріжжя. Ось такі от наміри в росіян. Повернемося до мапи, продемонструю, як вона виглядає на нашій україномовній мапі. Ось що планує ворог. Отакі рухи, далі через Велика Новосілка, Гуляйполе, Оріхів. Зараз, до речі, формують якісь вони певні ударні кулаки в районі Оріхова. І те, що казало видання The Economist. Намагатися підійти якомога ближче до Запоріжжя з кількох напрямків, аби діставала артилерія. Це виглядало дуже і дуже мало ймовірно, тому що, дивіться, скільки відстань до Запоріжжя, припустимо, від позиції біля Покровська. Ви бачите, 163 кілометри. За останній рік росіяни пройшли 40 кілометрів, ось. Отак от вони пройшли. Тому мало ймовірно, що вони зможуть зробити отакий кидок. Це їм потрібно фактично буде кілька років, аби це зробити. Але ну, вони малюють саме такі напрямки своїх ударів. Більше того, хочу сказати, що надійшло в пакет допомоги від наших партнерів, 425 мільйонів від США, там є і «Хаймерси», там є і 155 мм, і 105 мм снаряди. І чому вони нам потрібні? Тому що ми активно їх використовуємо і є, власне, підтвердження цього. Наші сили оборони, використовуючи МЛРС в роботі з 155 мм, розшукали дронами позиції росіян, їхні колони техніки, їхню живу силу і накрили дуже прекрасно. От ви бачите, наші спостерігають з неба, як росіяни себе вільно хочуть почувати на запорізькому напрямку. Локаційно, наразі невідомо, лише відомо, що це запорізький напрямок. Ну і от наслідок, ви бачите, влучання наших «Хаймерсів». От прекрасний удар, і зараз будуть, от як летять самі снаряди. На завершення огляду карти бойових дій хочу сказати, що вчора був збитий Су-34 російський літак. Наразі невідомо, чим він був збитий. Є варіанти самих окупантів, це або блукаючий так званий «Петріот», який вишуковує і постійно установка рухається по фронту, або ж, до речі, F-16, теж можна припускати. Що цікаво, що він на зображеннях, ну, відповідно, що, звичайно, зображення? На зображеннях в телеграм-каналах російських немає кадрів саме цього сушки, яку збивали, але, що найцікавіше, він начебто чорного кольору, а чорного кольору дислокувалися сушки, бомбардувальники російські на аеродромах Воронежі і Морозовську Ростовської області. Тому от є чергова ліквідація авіації ворога. І також хочу вам сказати, що дуже гучно було в Криму в ніч на 2 листопада, що відомо, що лунали удари в районі Джанкоя і Саки. Наразі немає ні підтверджень, фото, відео, фіксації, але я вам хочу сказати наступне, що попередня комплексна робота таким самим чином відбувалася. Спочатку були повідомлення про удари, а згодом наші підтверджували влучання. От так от, 23 числа, буквально на днях з'явилася інформація, 23 жовтня було влучання в радіолокаційну систему «Падльот» російський, потім через тиждень були влучання в установки С-300, С-400. Ну це все правильна хронологія ударів. Спочатку РЛС, яка передає установкам, що збивати і де збивати, потім самі установки наші ліквідували ракетами. Ну і тепер от на 2 листопада відомо про удари балістикою, як кажуть самі росіяни, по 2 аеродромах. Будемо відстежувати інформацію, дуже сподіваюся, що з'явиться якісь геолокаційні підтвердження. Ну і на завершення огляду хочу вам сказати, що підписали угоду наше відомство, наша оборонна компанія з бельгійською командою «Талес». Про це повідомив міністр стратегічних галузей України Герман Сметанін, що за цими договорами стоїть, Україна та Бельгія спільно виготовлятимуть ракети для боротьби з дронами. Це дуже важливо, тому що навіть сьогодні столиця України показала, як активно росіяни можуть обстрілювати саме безпілотними літальними комплексами. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 2 листопада. Ви обов'язково підпишіться, прокоментуйте, поставте лайк і поділіться. Це важливо знати, що відбувається на нашій землі.